Це ця Ксюша. У неї мама накрила походу, а будинок її за півгодини тому розхерачили все парк. А оце чоловік, і це менюня. Всі вони обгорівши. Це все, що в них залишилось від того життя. Кадри дворічної давнини нагадують, колишніх на війні не буває. Цей кремезний бородань на відео – рівнянин Олександр Білоконь. У складі штурмового батальйону «Айдар» майже постійно перебував на так званій нульовці. Це за кількасот метрів від позицій сепаратистів. Штурм села Хрещувати на Луганщині – для нього особливо драматичний епізод і справжній прояв патріотизму з боку місцевих. Тоді колону з цивільних автівок під білими прапорами розстріляли бойовики. Якщо так вони хотіли на ту сторону, вони перейшли. Вони не перейшли і вирішили до кінця бути з Україною. Бути з Україною до кінця сам Олександр вирішив ще на Майдані і просто звідти добровольцем поїхав на передову. То було на фізичному рівні. То є моя земля. І це, певне, що то є мій народ. І це єдина була мотивація. Про те, що батько захищає кордони України в найгарячіших точках, тоді 11-річна Аліна дізналася не одразу. За час війни дівчина швидко подорослішала і тепер добре розуміє, що таке патріотизм. Горда за те, що тато пішов добровольцем, що він захищав країну, що він патріот. Якщо там буде щось серйозне, то він знову туди поїде. Про страшні будні на війні, поранення та дві контузії боєць згадує неохоче. Живе майбутнім. Сьогодні веде доньку до ліцею. В навчальному закладі до чоловіків у військовій формі звикли. Допомагають батальйонам, в яких служать батьки учнів. Школярі плетуть маскувальні сітки, передають на передову харчі та подарунки. Військові навзаєм розповідають реальні історії з реальної війни на уроках із захисту вітчизни. Школи не мають, на жаль, того всього, щоб дійсно провести на достойному рівні цей урок, навчити розбирати, складати автомат, показати макети тих мін. Навіть той самий стрільовий майданчик – це проблематично. Все-таки, що проводить урок кадровий офіцер, а що вчитель фізкультури – це велика різниця. У Рівному вирішили створити базовий центр військово-патріотичного виховання, де за викладачів будуть ті, хто не на словах знає, як воно – захищати батьківщину. Ми вже якось долучимось до того створення. Є подаруночки звідти, від мінометів, від градів, якісь уламочки. Да? Той уламок, що мене якби прошив, я не принес, бо то моя рідна залізячка. Якби не справжні патріоти, які без військових наказів 2 роки тому першими пішли на передову, Україна втратила б і Харків, і Дніпро, переконаний айдарівець. Сьогодні ж вцілілі на війні своїм патріотизмом готові ділитися з тими, хто сидить за партами і лише вчиться жити в країні, яка захищається. Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Рівне. Ми разом.